Вітаю вас на календарі понеділок, 6 листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями, якими розпочався цей тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Житомирі стартує четвертий всеукраїнський шкільний кінофестиваль «Жук» про перший фестиваль науки і техніки та мощі Дмитрія Солунського в Житомирі. Про це та інше далі більш детально. У Житомирі триває міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської. Три дні поспіль свято танцю вітає гостей та учасників. Колективи та солісти з усієї України та за кордону вражали хореографічним мистецтвом глядачів і журі. Побували на асамблеї і наші журналісти. У Житомирі зібралися танцівники з Грузії, Болгарії, Білорусі, Польщі та семи областей України, аби взяти участь у міжнародній хореографічній асамблеї імені Наталії Скорульської. Ідейна натхненниця, засновниця та директор асамблеї Інна Бурдейна урочисто відкрила захід. Ми бажаємо вам усім гарного настрою, приємних і чудових спогадів, які ви повезете з собою на свої країни, в свої міста. І бажаю всім сьогоднішньої гарної програми. Я оголошую сьогоднішню асамблею відкритою. Дитячий та класичний балет, народні танці та сучасне хореографічне мистецтво дивувало житомирського глядача. Першими вийшли на сцену Житомирської обласної філармонії з міні-балетом «Пісня лісу» ансамбль центру танцю «Авенте» з Житомира. Охочих потрапити на відкриття було більше, аніж місць у залі. Приходили на свято танцю сім'ями. Серед глядачів – діячі культури, очільники міста та області та поціновувачі танцювального мистецтва. Завітав на захід і віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Зі сцени урядник поділився спогадами про своє хореографічне минуле, а за лаштунками віце-прем'єр-міністр говорив про важливість культурного розвитку регіону. Житомир все більше і більше стає таким містом, куди з'їжджаються люди і митці з усіх країн. І нам дуже важливо, щоб Житомир набував такого, знаєте, значення саме в культурному просторі України. На другий день дійство перемістилося до Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Це був конкурсний день, котрий відкривав міністр культури Євген Нищук. Так воно так якось трапляється, що ті міста, які біля столиці, біля великого міста, і я думаю, що треба поміняти якийсь такий підхід і концепцію. Це дуже важливо, щоб такі події відбувалися. Очевидно, що це певний бренд може бути для міста, це обличчя міста, коли збираються з різних країн, учасники приїздять. Оцінювали учасників поважні члени журі. Серед них донька Наталії Скорульської – Роксана Скорульська, прем'єр Національної опери України, солісти балету України та Польщі, педагоги-хореографи та науковці. Головувала в журі прима балерина Національної опери України Катерина Кухар. От другий раз приїжджаю в Житомир, і я починаю влюблятися в цей міст. Перший раз таке було ознайомлення, і публіка дуже тепла, і я дуже рада тому, що в місті Житомир і на всій Україні починають розвиватися мистецтво, що от Інна Петровна Бурдейна дуже допомагає цьому. Завершилася міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської гала-концертом за участі заслужених артистів України та перформансом учасників асамблеї. У Житомирі відбувся перший фестиваль науки і техніки. Захід минув у Житомирському технологічному університеті. Військовий інститут імені Корольова, музей космонавтики та безліч інших партнерів долучилися до цього свята. Про фестиваль дивіться далі в сюжеті. Космічний центр, лего-ракета, авіатренажер, військова техніка, планетарій, віртуальна реальність очікували відвідувачів фестивалю Space Tech Fest у Житомирському технологічному університеті. Загалом в університеті було декілька десятків локацій. Сьогодні ми зможемо в режимі онлайн показати нашим всім відвідувачам, яким чином здійснюється радіогра, тобто перемовини в ультракороткому хвильовому діапазоні по портативних радіостанціях, а також ми ці всі перемовини зможемо записати. Робот Кука німецького виробництва. За допомогою його можна використовувати на виробництві, виконувати будь-які програми. Тут ми бачимо 3D-принтер робота, який
з пульта їздить. Ми навчаємо дітей робототехніці. Місцеві підприємства також підтримали захід. Демонстрували, які передові світові технічні досягнення використовують на виробництві. Це показана схема, як проводка розложується на дошці. Вся схема обмотки – це вже кінцевий результат. До цього там розложуються просто провода, вилки, штекера, куди воно ставиться, далі йде обмотка. І наш Кромберг-Шубер, на ньому тільки самі сучасні технології. Там дуже багато таких розробок, які в нас навіть в Україні, в наших підприємствах немає. Захід влаштували з нагоди 20-річчя польоту першого космонавта України. Тому до фестивалю долучилися Житомирський музей космонавтики імені Корольова та Асоціація музеїв космонавтики України. Такий технічний фестиваль, він має назву «Космічний технічний фестиваль» і об'єднує і космонавтику, і різні технології, і науку, і техніку, і військових. Найбільший фестиваль Interpipe Tech Fest, він був в Дніпрі, і ми черговий раз приїхавши, вирішили, що в Житомирі має бути такий фестиваль. Ми плануємо, що фестиваль буде щорічним. Цього року він присвячений польоту 20-й річниці польоту Леоніда Костянтиновича Куденюка. Я думаю, що кожного року він буде проходити в неділю космосу з 4 по 10 жовтня в один з днів, так як він називається Space Tech Fest. Гостей свята очікували квести та пізнавальні ігри, досвіди та цікаві конкурси. На захід прибули школярі з усієї області. Проте цікавим виявився фестиваль і для дорослих. Доволі цікаво і, думаю, буде щось інформативне. А що найбільше очікуєте побачити? Планетарій, напевно. Я хотів побачити нові досягнення технологій, адже я цим мало цікавлюся. Мені це дуже цікаво. Дуже часто читаю енциклопедії вдома. Тут представлені локації і військової техніки, а зараз це достатньо актуально. І розробки сучасних українських наших виробників. Цікаво подивитися, яка тут техніка представлена. Взагалі цікаво, які зараз успіхи є. Фестиваль науки і техніки став святом для усієї родини. Водночас, за словами організаторів, основна аудиторія, на котру розраховували – це діти та молодь. Яка мета проведення даного фестивалю? Насправді, на сьогодні існує і в нашій області, і в країні в цілому дуже велика трудова міграція, дуже багато молоді виїжджає за кордон. І тому прийшла така ідея, така думка з метою популяризації науки, техніки, з метою долучення талановитих дітей проводити такий щорічний фестиваль. І сьогодні, вже о 9-й годині, коли почали під'їжджати автобуси з Новоград-Волинська, з Бердичева, з Коростеня, з Черніхова, чесно кажучи, ми були вражені. Під час фестивалю влаштували тренінг для вчителів математики та фізики та круглий стіл ЗНО-2018 для випускників шкіл. Світлана Самілик, Катерина Омінська, телеканал СК1. Цієї суботи в музеї космонавтики відбудеться вечір переможеньки. Організатори поки витримують інтригу, проте журналістам розповіли деякі деталі майбутнього заходу. Попередньо в Києві відбувся вечір зрадоньки, однак у іншому форматі. Одна з представниць громадської організації «Дивовижні» зізнається, це неформальна конференція, на яку запрошують активістів, журналістів, ініціативних громадян для аналізу роботи. Ми будемо говорити про свої факапи, про свої провали, про свої зради. Які в нас були зрадоньки і як ми їх перемогли. Тобто ми будемо сміятися над собою, ми будемо говорити про всі наші, невдачі, які ми змогли перетворити на перемоги. Щоб, по-перше, про це поговорити, що всі ми допускаємо помилки, а по-друге, як уникнути і навчитися на помилках інших громадських організацій і вже не робити в своїй діяльності те саме, якщо це не працює. Для балансу теж, зрадопереможницький баланс має бути в суспільстві. Четверте відбудеться фестиваль «Зіронько, засвітись». Місцем проведення буде не лише Житомир, а й Коростень, Бердичів та інші районні центри, куди з'їжджатимуться таланти з довколишніх сіл. Окрім можливості спробувати себе на сцені, переможці отримують цінні подарунки – музичне устаткування, планшети, телевізори. Організатори запевняють, всі маленькі зірки, що засвітились завдяки конкурсу, продовжують чарувати своїми талантами до сьогодні. Їх розвитку всіляко сприяє. Їх запрошуємо на всі обласні заходи, концерти, які ми проводимо в місті, і реалізуючи інші проекти. У нас є і премія, заснована нами спільно з управлінням культури обласним, премія імені Олени Пчілки. Є шанс вийти на велику сцену, презентувати себе, презентувати свій талант. І, власне,
презентувати нашу Україну, презентувати Житомирщину. І тому мені здається, цінність цього проєкту саме в тому, що от багато дітей є, багато дітей талановитих, і вони сьогодні мають шанс відбутись і стати успішними людьми. Четвертий рік поспіль у Житомирі стартує всеукраїнський шкільний кінофестиваль «Жук». Цьогорічна тема – «Моє майбутнє Україна». Учасники зніматимуть та монтуватимуть короткометражні фільми, намагаючись екранізувати історії успішних українців. Детальніше про цьогорічний кінофестиваль у Житомирі дізнавалась Ніна Томчук. Що потрібно робити, щоб досягти успіху в своїй країні? Творчі учні з Житомира та всієї України намагатимуться відповісти на це питання, знімаючи короткометражні фільми. Раніше цей фестиваль охоплював лише Житомир, пізніше долучилися школярі із області. Цього року фестиваль набув статусу всеукраїнського. Хотілося б, щоб місто Житомир, щоб воно стало таким центром шкільного учнівського кіно. І зараз у нас є можливість, ми вже побачили, як цей фестиваль організовувати, хочемо запросити до участі школярів з інших областей України. Вони також зможуть реєструватися на сайті, зможуть нам телефонувати, продивитись якісь майстер-класи онлайн, в інтернеті, і ми зможемо оцінювати їхні роботи, запросити їх потім на фінал в місто Житомир. Керівники проекту запевняють, працюють не лише над статусом заходу, а й над якісними вимогами та професійним зростанням. Одна з учасниць трьох житомирських кінофестивалів захоплено розповідає про цікавий досвід. Тепер навчається знімати фільми в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення. Вже 3 роки поспіль я брала участь в цьому кінофестивалі. З кожним роком можу сказати, що рівень фестивалю підвищувався. І я сама бачила, як очі дітей горіли і щось з'являлося в житті, що наповнювало, якось, не знаю, ціль давало в житті. Не здавайтесь. Кажіть те, що ви хочете через ваші фільми. Роботи оцінюватимуть у 11 номінаціях, а перед початком роботи учні відвідують 4 майстер-класи із акторської майстерності, основ режисури, основ відеозйомки та монтажу. Медіапартнером фестивалю є телеканали СК1. Цього року, як і всі минулі роки, ми будемо проводити майстер-класи, і, звичайно, декілька з них будуть на базі СК1. Це наш незмінний медіапартнер. Це відеозйомка та монтаж відео. Звичайно, за 2 години не можна розказати все те, що із чого складається фільм, або взагалі як робиться відео, як потрібно правильно знімати. Але ми намагаємось їм дати основи, які їм допоможуть потім розкадровку робити, як писати правильно сценарій, як знімати так, аби це було цікаво, і за 5 хвилин як можна розповісти цю невеличку історію. Майстер-класи відбудуться у лютому-березні, і вже весною 2018-го творча молодь почне створювати свої стрічки. Вимоги до фільму можна знайти на сторінці фестивалю «Жук». Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Наші журналісти відзняли, як працівники Центру захисту тварин ловили пса. Тварину не вдалося зловити, бо снодійне не діяло. Тоді бідоласі 3 рази вкололи препарат. Поведінка собаки викликала занепокоєння у перехожих. Після 3-годинного лову пса відвезли до центру. Собаку планували щепити та каструвати. Подальшою долею тварини сьогодні цікавилися наші журналісти. Аби відловити вуличного собаку, тварині ввели седативний засіб. Проте пес залишався активним. Відтак, аби собака заснула, ловець 3 рази вводив препарат. У Центрі захисту тварин визнають, що пес міг погано перенести таку дозу седативного засобу. Доза завелика, але бувають такі тварини, що вони при мінімальній дозі, яка, як правило, вводиться при відлові, вони просто не засинають. Ну, після того, як собака до нас попала, звісно, було введено і препарат для серця, для дихальної системи. Ну і спостерігали 2 години, як виходить з наркозу. У центрі безпритульних тварин пес провів 2 доби. Там собаку оглянули, щепили та простерилізували. Його кастрували, так як це самець, зробили вакцинацію від сказу, повісили бірочку на вушко, номерочок ви бачили у базі, і прочіпували. Пса доглядали 2 доби. Кажуть, довше тримати немає потреби. Відтак тварину відпустили у той же район, де й відловили. Наш знайомий собака і надалі житиме біля обласної бібліотеки імені Ольжича. Все, живуть собі далі, як і жили, в принципі. У Житомирському центрі захисту тварин кажуть, що станом на кінець жовтня прочіпували 68 вуличних собак. Загалом у місті нарахували приблизно 2,5 тисячі безпритульних псів. Олександра Давидова, Роман Прокопенко, телеканал СК1.
У Житомирі поліція встановлює обставини ДТП, в які загинули двоє людей. За попередніми даними, водій автомобіля «Мазда» 28-річний житомирянин, рухаючись по вулиці Старовільській, перевищив безпечну швидкість руху, не врахував дорожні умови та не впорався з кермуванням. Автомобіль зіткнувся з деревом, а потім зі стіною будинку. Травми, отримані водієм у наслідок ДТП, виявилися несумісними з життям. Також на місці пригоди загинула пасажирка автівки, 17-річна житомирянка. Усі обставини та причини, що призвели до фатальної ДТП, з'ясовуються у рамках розпочатого досудового розслідування. Рятувальники деблокували постраждалого водія спонівеченого автомобіля внаслідок ще однієї ДТП у Житомирі. Внаслідок лобового зіткнення автомобілі Ford та Volkswagen отримав травми та опинився зажатим конструкціями автомобіля водій Ford. Користуючись гідравлічним інструментом, фахівці служби порятунку обережно розжали частину легковика, на яку прийшовся удар, дістали чоловіка та передали до карети швидкої. Інші пасажири автівки та водій Volkswagen ще до прибуття бійців ДСНС вибралися з автівок самостійно. Усі обставини надзвичайної події встановлюються. У Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва 8 листопада відбудеться зустріч з котом Інжиром та його автором Оленою Павловою. Про це повідомляють на сторінці бібліотеки у Фейсбук. Кіт Інжир – український комікс-персонаж, який понад усе любить книжки, веде власний кулінарний блог, активно реагує на суспільні події. Автор персонажа – Олена Павлова. Сам персонаж виник у 2009 році. Зображення із котом Інжиром активно поширювали користувачі України. Українського Фейсбук. Один із найпопулярніших – малюнок до Дня Незалежності України. Із гаслом «У незалежній країні не залежуся». У зв'язку зі святкуванням новорічно-різдвяних свят на українців чекатимуть 6 вихідних днів. Про це повідомляє офіційне урядове видання «Урядовий кур'єр». Вихідні на Новий рік триватимуть 3 дні з суботи 30 грудня по понеділок 1 січня включно, оскільки 31 грудня цього року припадає на неділю. Також на неділю припадає різдвяне святкування 7 січня. Тож понеділок 8 січня буде вихідним. Таким чином на Різдво вихідними будуть знову 3 дні поспіль – 6, 7 і 8 січня. У фантастичному фільмі «Валеріан і місто тисячі планет» на 2-й хвилині 31-й секунді присутня сцена з українськими прапором і шевронами. Користувачі соцмереж захоплені несподіваним нюансом у голлівудському фільмі. Не втримався і міністр інформаційної політики Володимир Омельян. Ну що ж, за Україну у 28-му столітті я спокійний. Українська делегація прибуває на станцію «Альфа» в Мегалановій галактиці. Нікого з нинішніх політиків у її складі вже немає. Значить, в Україні все нарешті добре, йдеться у повідомленні. Масова депортація українців із Західної України. Таким був жовтень 1947 року. Цю частину історії почали відкрито вивчати в університетах не так давно. Про операцію «Захід» у Домі української культури говорили історики та інші знавці минувщини. Детальніше про одну з темних плям історії України розповість Ніна Томчук. Черговий злочин радянської влади проти українців – операція «Захід». Про цю подію замовчували впродовж десятків років. 70 років тому у жовтні населення Західної України, окрім Закарпаття, масово депортували у віддалені куточки СРСР. 10 вересня 1947 року Рада міністрів СРСР ухвалила указ про виселення із західних областей УРСР членів родин оунівців і активних бандитів, заарештованих та вбитих у боях. Кандидат історичних наук Микола Кордон розповідає, ця причина на виселення не єдина. Дармова робоча сила для шахт Кузбасу, дармова робоча сила, дешева робоча сила для промисловості і сільського господарства в Сибіру. За 4 дні, по суті, почалося, перший поїзд виїхав 22 жовтня, а 26 жовтня вже останній поїзд. Цим було підірвано оцей національно-визвольний рух у Західній Україні. Тоді з теренів Західної України вивезли близько 77 тисяч населення. Хвиля репресій була дуже таємна, розповідає історик. Створювали списки так званих ворогів народу. Їх взяли на списки. За цими списками слідкували декілька місяців. Операція планувалася дуже таємно. Але УПА знало про цю операцію, але не знала про дати.
і попереджало населення, що будуть виселяти, але не попередили, коли. Просто вночі совєти вривались до родин, не давали достатньо часу на збори і вантажили людей у вагони. Упродовж першої ж доби виселили близько 30 тисяч західняків. Це не просто переміщення людей із рідних земель, це злочин, наслідком якого стала денаціоналізація. Змушені були адаптуватися і адаптувалися до нових умов. Вони таким чином зденаціоналізувалися. І вкрай важливо, щоб вони, скажімо так, відчували через звернення до тих подій підтримку, в тому числі на такому рівні моральному, духовному. Ви знаєте, що дуже важливо, що вперше за роки незалежності ці події, як і ряду інших, надано такої важливої уваги і на загальнодержавному, і, власне, на регіональному рівні. Ну, на перший погляд, Житомирщина як така мало пов'язана з відповідними подіями, але, як на мене, ці події стосуються не лише західноукраїнського регіону, вони стосуються в цілому всієї України. Окрім висловлення співчуття родинам українців, котрих насильно депортували, вивчати такі історичні злочини потрібно ще й задля викриття правди, яку приховували майже ціле століття. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. У Житомир привезли мощі Димитрія Солунського. Святиня прибула з Греції до свято Преображенського собору. Святиня перебуватиме в місті з 6 до 8 листопада. Мощі святого, які знаходяться на Афонській горі, ми покладаємо надію на святого, що він нам поможе. Просимо кожен раз ісцілення і благополуччя для своїх сімей. Частичка мощей великомученика Димитрія від Солуні прибула у наше місто. Великою трепетом і радістю зустрічає велику святиню для всього православного світу. На всю святу землю православну його образ покриває всіх тих, хто до нього звертається. Велика подія. Просто почтить пам'яті того величайшого святого, от який в Солунках був великомученика Дмитрія Солунського. Це для мене просто велике событие. Ми завжди приїжджаємо і приходимо на такі, якщо привозять святині. Випуск завершено. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся з нами. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 6 листопада. У студії Юлія Парух. Вітаю. Одночасно в 4 містах – Житомирі, Івано-Франківську, Краматорську та Харкові – відбулись стартові матчі Чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд першої ліги. Детальніше – у сюжеті. 4-5 листопада відбувся перший тур першої ліги Чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд. Загалом у змаганнях беруть участь 16 команд. Житомирщину на чемпіонаті представляють два волейбольні клуби – Житомирський національний агроекологічний університет і Житичі, які змагаються в групі Б. За результатами зіграних матчів, Житомирський національний агроекологічний університет вдома зазнав 2 поразок. Вперше поступившись команді ДСО з Тернополя із рахунком 3-0, а вдруге з таким же рахунком спортивному клубу «Приблів» Івано-Франківської області. З Тернополем ми грали, в принципі, доволі непогано. Просто Тернополь, скажімо, команда професійна, яка грає вже не перший рік. Я знаю цей колектив, вони 8 років разом тренуються. Минулого року вони, по-моєму, стали третій в чемпіонаті по першій лізі. Тобто це досвідчена команда бойці. Ми натомість поки новачки, темна лошадка, як кажуть. Ну, ми ще свою гру покажемо, я думаю, виграємо.
Стосовно ігрового сезону, перш за все, напевно, нам стоїть задача показати достойний рівень гри. Нам не поставили задачу виграти, там, вийти в вищу лігу там, чи ще куди-небудь. Наша задача головна зараз пограти, зібрати певний колектив такий, щоб він був працездатний, бойовий. Щоб ми могли показувати достойну гру, навіть якщо ми будемо суперник, буде сильніше, будемо програвати, все одно потрібно цеплятися за кожний м'яч, зубами, руками, не знаю, вигризати перемогу. Вчора ми стартували в чемпіонаті України серед чоловічих команд першої ліги. Також святкували перемогу з рахунком 3-2 над волейбольним клубом Рио Транс місто Дрогобич. Ну, скажімо так, у нас команда молода, як ви бачите, звичайно, ми минулі бронзові призери чемпіонату України серед чоловічих команд другої ліги. Ми цього року потрапили в першу лігу. Команда молода, береться курс на омолодження і на формування складу, і на перспективу. Так сказати, ми десь трошки більше очікували від господарів. В третій сет так полоскутали нерви, але ми десь. Ну, скажімо так, я бачив в очах хлопців, вони вірили в перемогу. Вони знають, для чого ми сюди приїхали. Крім цього, волейбольний клуб «Житичі» в Івано-Франківську помірявся силою із командами «Галич» та «Бурштин» і здобув дві впевнені перемоги з однаковим рахунком в обох матчах – 0-3. Другий тур житомирські команди зіграють 16-17 грудня на виїзді в Дрогобичі та Тернополі. Аліна Кундіч, Олег Павлюк, телеканал «СК1». Житомирське Полісся і Хмельницьке Поділля не визначили найсильнішого. Матч 19-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу відбувся 4 листопада у Коростені. Зустріч завершилась безуспішними атаками обох команд і нульовою нічиєю. Нині в активі житомирян 7 місце в турнірній таблиці та 17 очок. У неділю 12 листопада житомиряни на виїзді зіграють перенесений матч із Буковиною в Чернівцях. Была установка на победу. Что не получилось? Ну, практически все не получилось. Исходя из того, какого качества газон, вернее отсутствие этого самого газона. Поэтому и тактика выбиралась соответственно. Просто качество длинных передач не соответствовало тому уровню, который должен был быть. Не понравилась агрессивность, настрой в первом тайме. Когда мы полностью его провалили. Поэтому в перерыве немного мы разобрали, сделали акцент на тех ошибках, которые у нас были. Второй тайм, можно сказать, более конструктивный получился, с большим желанием, с большим объемом работы. Команда выполняла, но без последнего передачи, без завершающего удара. Мы могли их пропустить в сумбуре, потому что вязкое поле было то в основном, взагалі, вся игра была верхом. Подача, боротьба, дуже багато було боротьби. Так що могли її пропустити, могли її в кінці. У нас був дуже гарний момент забити. Ну, взагалі спочатку строїли гру на контратаках, закриватись ззаді і вільні зони старалися користуватися, вибігати в них. Чергові матчі відкритого чемпіонату Житомира з футзалу відбулись минулими вихідними. Результати та огляд центральних матчів у сюжеті. У Житомирі відбулися матчі третього туру відкритого чемпіонату міста з футзалу серед команд вищої ліги. Серед центральних матчів – протистояння футбольних клубів «Інбев» та «Енергії». У першому таймі на третій хвилині комбінація у виконанні Слюсара, Юрченка та Єлісєєва дозволила останньому успішно розписатися у воротах «Інбев» 0-1. До перерви обидві команди назбирали вдосталь моментів і робили спроби змінити рахунок. Проте безуспішно. Лише на 14-й хвилині обіграти Максимчука і зрівняти рахунок вдалося Івановському. Другий гол «Енергії» оформив капітан «Інбев» Кожанов, ненадовго вивівши свою команду уперед. Обороні «Інбева» помстився Слюсар, а згодом його ж колега по команді Єлісєєв забив ще один гол, успішно виконавши дабл-пенальті. Третій гол у ворота «Енергії» відправив Марцун, а згодом його постріл перехопив Слюсар, який оформив автогол та подарував «Інбев» перемогу в зустрічі 4-3. У наступному поєдинку зустрілися «Атлет Житомир» і «Коростень». Лише наприкінці першого тайму відкрив рахунок капітан атлетів Коваль. А згодом Борисюк завоював своїй команді ще один гол – 2-0. Після перерви зменшити відрив вдалося Черепанському – 2-1. Натомість Коростень не встояв перед гольовими атаками Омелянчука, Гусака і Чапського.
останніх хвилинах Дубель оформив Скорода, який не приніс Коростеню перемогу. 5-3 на користь атлет Житомир. Крім цього, за результатами зіграних матчів вищої ліги, Форца перемогла Персей із рахунком 1-0. Грантех здолав Газм'яс 5-1, а Візаж Полісся розгромив Медика 8-2. Результати третього туру першої ліги. Актив Агро, Штурм 2-5, Квара Галант 3-5, Штурм Полісся, Інбев 2 4-4. Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова «Авіатор» 4-1. Інтертелеком, Штурм, Полісся 0-3. Результати третього туру другої ліги. Олесана Грифон 4-6. Джойстік ФК Мінт 3-4. Ансер Глоб, Форца Фортуна 3-1. Імпекс Граніт, ЖДТУ 2-2. Леви Крошу, Савсервіс Персей 2 2-2. СК Імпульс, Роял Сіті 1-2. Дею США, Дангард 2-8. Левків, ЖЛГЗ 2-2. Тхеквондо. Українці здобули медалі на юніорському чемпіонаті Європи. Про це повідомляє Федерація тхеквондо України. Змагання завершились цими вихідними на Кіпрі. В активі синьо-жовтих – срібна та бронзова медалі. Титул віце-чемпіонки Європи у ваговій категорії до 46 кг завоювала Ольга Процвітаєва. Василь Котяш став бронзовим призером змагань у категорії до 51 кг. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!